Це машинки прямострочні, їх у мене 10 машинок. Це спецобладнання, воно використовується в залежності від того, який виріб виробляється. Це швейне обладнання до Полтави Інеса Геєць привезла за 300 кілометрів із Краматорська Донецької області. Переїхати самій та перевести власне підприємство із пошиття одягу жінці довелося через повномасштабну війну. Ми переїхали десь у кінці червня, а почали вже працювати тільки на початку, всередині серпня. Мені було потрібно туди переміститись, там, де є торгівельні майданчики наших замовників. І в мене був вибір, міста на вибір. Це була Полтава, Дніпро, Одеса, Львов, Луцьк. У Полтаві жінка винаймає приміщення. Тут, зокрема, є конструкторське бюро із моделювання одягу, закрійний та швейний цехи. Перевезли все – обладнання, тканини, крів, все, що було у нас на виробництві. Але найголовніше – це люди. І з нами приїхало, зі мною приїхало двоє моїх співробітників, сім'ї. Ми живемо прямо здесь, в цехі, складське поміщення небольшое, тому що винаймати житло дуже дорого. Переїхали ми теж з апреля місяця в Полтаву. Спочатку жили ми в школі. В селі Коломатькому. Потім переїхали сюди. В Краматорську у нас була робота по операційно. А тут, виходить, ми зараз шьем індивідуалку. Це береться ізділля і шьеться від початку і до кінця. Останній робочий день на підприємстві у Краматорську був 23 лютого. Наступного дня, каже Інеса Геєць, усі працівники виїхали з міста. В Краматорську мене працювало працівників 18, і підприємство було повного циклу, тобто від розробки, це моделювання, дизайн, ми самі кроїли, розробляли, випускали за рік 4-5 колекцій. Спочатку це почалось з маленької майстерні швейної і свій власний магазинчик на місцевому ринку. Починаючи з 2000-х років, ми постійно змінюючи асортимент, удосконалювали його. До Полтави жінка безплатно перевезла виробництво у рамках державної програми, яка допомагає переміщувати підприємства із зони бойових дій. І нині тут працює семеро людей, серед них Володимир Нижник. Він – закрійник. В Краматорську я працював на машиностроїтельному заводі станочником. Так як тут машиностроєння, скажімо так, в Полтаві не дуже, і роботи станочників, якщо є, то дуже мало. Пришлось переквалифицироваться на такую довольно тоже интересную работу. В мои обовязки входит разложить всю ткань слоями, постелить лекало и вырезать по лекалу элементы одежды. Я досі не можу знайти технолога. Не можу. Технолога швейного виробництва, я скільки надавала оголошень, мабуть, один з найголовніших викликів. Я не можу підібрати ту потрібну кількість працівників, який потрібно нам. Це найголовніше. Все інше – це те, що ми перевезли, поставили обладнання, устаткування, відновили виробничий процес. Це все є досвід. За словами Інеси Геєць, після перемоги України вона разом із підприємством планує повернутися додому. Ела Трубієнко, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.